ця професія дуже стара, адже ще в часи Древнього Єгипту люди полюбляли любуватися екзотичними тваринками в зоопарках. Їхня робота – це турбота. Їх можна назвати батьками і братів наших менших, а можливо і більших. Втім, частіше ми цих людей навіть і не бачимо. Сьогодні я дізнаюсь на власному досвіді, як це бути працівником зоопарку. Професія – робітник з догляду за тваринами. Обов'язки – доглядати за тваринами, прибирати вольєри, готувати їжу для тварин, годувати їх, давати приписані ветеринаром ліки, переганяти з вольєра у вольєр для прибирання. Робочий день – 12 годин, робочий графік – 2 через 2 дні. У зоопарку більше 300 різних видів, а це близько 3000 тваринок. Савці, плазуни, птахи, риби – чого тут тільки немає! Звичайний робочий день починається о 8 ранку, і кожен працівник прикріплений до конкретного вольєра і тваринки. Ми сьогодні будемо обслуговувати жираф сітчатий. Це у нас утримуються 2 самці. У дикій природі їх налічують всього близько 9 тисяч, а в неволі близько 450. Я, звичайно, видихнула з полегшенням, що мені не дали доглядати слона, лева чи змій. Але і жирафи тварини не маленькі. Ви уявіть, жираф цілих 6 метрів заввишки. Дуже надіюся, він на мене не наступить і не роздавить. Робочий день починається з їжі. Отримали продукти на добу, перевірили, посортували та нарізали салат. Прийомів їжі у жирафів 5 на добу. Моркву жирафу потрібно нарізати смужками, бо стравохід тварини не пристосований до великих шматків. Ну, справжній дієтичний сніданок, чого б ні? Вівсянка, сир. Я дуже переживала, щоб жирафи не полякалися чужинців і не було в них стресу. Адже до нових працівників вони аж місяць звикають, а ми прийшли так і одразу. От, а зараз приступаємо до самої цікавішої частини нашої роботи. Прибираємо клітку. Прибираємо вольєр. Поїхали. Моя собака важить 11 кілограмів і за нею часом задовбує прибирати. А жираф то важить в середньому тонну. Це, напевно, буде дуже важко. Хоча, на мій подив, у вольєрі не так і брудно, як могло би бути. Пахне, звичайно, не дуже, але круглячки оці постійно втікають. Це нелегка справа, бо вони літають по всьому вольєру. Я почала заздрити жирафам, адже сплять вони не більше 40 хвилин на добу. Зараз це моя мрія, враховуючи, що ми працюємо зранечку. Ого! Оце було б класно нам так на роботі. 40 хвилин і виспався. Прибирання клітки зайняло в мене найбільше часу. Тут я і туалет прибирала жирафам, і поновлювала його тирсою. Втомилася, якщо чесно. Нарешті, прибравши клітку, йду годувати малюків. Та й сама встигла зголодніти. Але треба далі працювати. Зараз будете віники перекидати. Перекидати він? Буде весело. О! Все-таки основна їжа жирафів – трава і листя, тому їм дають ось такі вінички. Це їхня їжа, вони з'їдають їх дуже багато, по 12 таких віників на добу. 12 віників? Так. Капець. З віниками в мене виникла проблема. З моїм маленьким зростом виявилося, що не так просто перекинути такий віничок через клітку. І... ой! Так не вийшло. Я маленька. Але з другої спроби перекинула. Да. В мене вийшло. І накидаємо салат. До речі, годування пройшло найшвидше. І це вже половина робочого дня. Здається, нічого важкого, але то туди, то сюди, по сходам вверх, донизу, і вже добре притомився. Наступні робочі години я готувала овочі та фрукти до наступних прийомів їжі. Та дивилася, чи все у жирафчиків добре. Загалом найважче першу половину дня. Далі навіть радієш такій праці. Тож, можна сказати, я б змогла працювати на такій роботі. Робітник з догляду за тваринами – це дуже відповідальний та позитивна професія. Втім, нелегка. Потрібно бути пильними та фізично підготовленими. Але мені сподобалось. Тож, поважайте всі професії. До зустрічі!